Польщині, як ви знаєте, яка зараз там ситуація, що відбувається з популяцією тварин. Зараз долучаємо до ефіру Віктора Шаповалова, директора заповідника Асканія Нова. Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Пане Вікторе, керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін висловився про Асканію Нову таким чином. От я буквально процитую, можна сказати, що заповідника більше немає. Ви цей факт заперечили, назвавши цитату голови ОВА трохи вирваною з контексту, так? Можливо, мова більше була про адміністративну частину, тобто знищення системи догляду за тваринами, а не самих тварин, самої екосистеми. Заповідник все ж таки це 33 тисячі гектарів, це де до повномасштабного вторгнення там утримувалося близько 800 різновидів диких копитних тварин, наскільки я знаю, так? Так, я маю погодитися з вами, тому що заповідник з одного боку це установа, з іншого боку територія, до складу якої входять природні і штучні екосистеми. Я розумію дану заяву в тому контексті, що на сьогодні установі і території об'єкту природозаповідного фонду нанесені значні збитки. Це дійсно так, і на сьогодні ми фіксуємо всі ці збитки, перебуваємо на тісному контакті з Херсонською обласною державною адміністрацією. Працюємо в рамках комісії з оцінки шкоди заподіяної збройної агресії. Всю цю інформацію про факти вивезення тварин, про пожежі, зрозуміло, що ми доводимо до відповідних органів, служб і різного роду інстанцій. На сьогодні спеціальна адміністрація біосферного заповідника Асканія Нова і науковий відділ установи перебуває на підконтрольній Україні території. Ми продовжуємо виконувати програму наукових досліджень і в тому числі займаємося дистанційним моніторингом стану екосистем відповідно до програми літопису природи, як це передбачає закон України про природно-заповідний фонд. Але ще раз кажу, що треба розуміти, що ситуація в заповіднику критична, усі майнові активи установи захоплені, і ця ситуація триває з початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року. Тому на сьогодні установі і об'єкту природозаповідного фонду дійсно завдані значні збитки, і це абсолютно об'єктивна інформація. Але установа зрозуміла, що існує і територія як така. Ну, а якщо говорити про екосистему заповідника, в якому вона зараз стані, за вашими словами, десь 20 тварин було вивезено росіянами з території окупованого Криму, частина тварин загинули через недогляд елементарний, чи там відсутність кваліфікованого супроводу, так, наукового, ветеринарного обслуговування. Чи зібрані оці факти збитків заповіднику? Так, це робота, яку ми зобов'язані вести в рамках своїх функціональних і посадових обов'язків. Тому, коли я називаю цифри, це не просто така публічна інформація, це цілеспрямована робота, яка ведеться у тісній співпраці з Херсонською обласною державною адміністрацією, з Державною екологічною інспекцією, яка уповноважена здійснювати офіційний розрахунок збитків, завданих збройної агресії Російської Федерації. Цифра 20 тварин, вона так відповідає дійсності. На сьогодні дійсно 20 копитних тварин вивезені на територію Ростовської області Російської Федерації і на територію тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Але є значна кількість тварин, які дійсно загинули на території біосферно-заповідника Асканія Нова. Це різні причини. Є дуже суттєвий фактор, який впливає на стан і збереженість екосистем заповідника – це пожежі. Вони різної природи, в тому числі внаслідок військового фактору. На сьогодні загалом по території заповідника згоріло понад 7 тисяч гектар, а в межах заповідного степу – це ті рослинні угруповання, які складають найбільшу цінність Асканія Нова, згоріло понад 2 тисячі гектар. На сьогодні є офіційний висновок Державної екологічної інспекції Південного округу Херсонська-Запорізька область. І за попередніми оцінками, збитки, завдані біосферному заповіднику Асканія Нова внаслідок збройної агресії окупації, складають понад 60 мільйонів гривень. Тобто це офіційна цифра, яка надана органам, уповноваженим здійснювати відповідний облік. Насправді іноді шкода висловлюється не лише в грошах, так? Хочу запитати, за скільки реально відновити заповідник до стану, який в нього був перед 24 лютого 2022 року?
На це питання зараз ніхто не зможе дати відповіді, тому що ми залишаємося до цього часу в системі координат, яка остаточно не визначена, тому що треба об'єктивно розуміти ситуацію і розуміти, що масштабні збитки для Асканінова ще попереду. Все буде залежати від того, як буде проходити деокупація, як буде рухатися фронт, які події будуть відбуватися безпосередньо в Асканінова. А загалом треба мати на увазі, що штучні екосистеми це те, що було створено людськими руками, і це те, що може бути в принципі відновлено при наявності бажання, ресурсів і загалом потенціалу. Що стосується природних екосистем, тут дуже складно. Тут є проблеми в контексті теми екоциду, тому що є ряд ендемічних видів або самобутніх угруповань біотопів, які поширені виключно на території лівобережжя Нижнього Дніпра. І будь-яка катастрофічна ситуація з цими біотопами, вона призведе до їх знищення в світовому масштабі. Прогнозувати зараз ці події дуже складно, тому що все буде залежати від тих подій, які будуть розвиватися в найближчому майбутньому. Але ті збитки, які завдані на сьогодні біосферному заповіднику Асканінова, це те, що в принципі може бути відновлено. Але для цього треба деокупація і далі повноцінна планомірна робота з відновлення установи. Ну і ще одне запитання маю. Ви згадали на початку розмови про те, що ведеться, продовжується наукова діяльність, і цікаво, дослідницька, точніше, діяльність. А наскільки це можливо, коли об'єкт дослідження знаходиться поза, так би мовити, зоною поза досяжністю? Ви все ж таки не астрономи, а біологи. А як це робиться? Ну, насправді тематика досліджень передбачає не лише роботу на території Асканія-Нова, це й інші об'єкти природно-заповідного фонду на підконтрольній території. Але до цього часу є можливість здійснювати дистанційний моніторинг і використовувати дистанційні технології. Тобто, наприклад, фактор пожежі ми можемо моніторити за допомогою супутникових знімків, і це, власне, точна інформація, яку ми подаємо до відповідних органів, і на основі якої здійснюються відповідні розрахунки. Крім того, використовуються методи осінт-аналізу, плюс ми зберігаємо контакти з багатьма працівниками, які залишаються на тимчасово окупованій території. Але дуже багато стаціонарів і дослідів вони перенесені в об'єкти природно-заповідного фонду, які розташовані в степовій зоні України на підконтрольній Україні території. Тобто, таким чином ми функціонуємо і зобов'язані вести моніторинг стану природних екосистем біосферно-заповідника відповідно до програми «Літопис природи», що передбачено законом України про природно-заповідний фонд. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за розмову і за ту роботу, яку ви робите попри всі обставини. Це Віктор Шаповал, директор заповідника Дякую за увагу. Асканія-Нова, був у нас на зв'язку. Дякую вам.